доходимо, незадоволені чимось. Робщимо, доля нам не подобається, ще що-небудь. Як ми можемо бути прощені? Тобто воно тільки діє рівно стільки, скільки ми протистоїмо оцим всім речам, що все не плоті. Це не є віра, коли плоть, чи ми те плоскі наші чувства, вони володівають нами, і ми думаємо, що це Господь. Це сатана. Господь, він так, як слово говорить, і чувства, які ми маємо надбати, ну, впоследствії, це не плоскі чувства, це чувства духовні. Це нової людини, яка створена по Богу. Вона теж має чувствування, щоб любов Божа, вона в нас зростала во всякому чувстві. Тобто чувства не плоті і крові, а чувства духа, згідно Іванського вчення. І так і написано, каже, очистивши душі ваші для нелицемірного братолюбства. І от каже, прощайте, якщо хто на кого щось має. Тобто прости, відпусти, благослови, немає ніяких справ до нього. І коли я зараз молюся, мені в дусі, я коли говорю, прости нам, як і ми прощаємо, і одразу згадую якісь речі, да, в житті своєму. І я блаженний чоловік, слава Богу, що я не допустив обіди в серце своє, що я не воздав злом за зло, ругательством за ругательство. Да. Я блаженний чоловік, я маю дерзновіння, я маю повну віру в серці, що я правильно поступив перед Господом. І як не добре, коли я кажу прости, як і я, не прощаю, не роблю того, що ти кажеш, не поступаю по заповіді, маю, ношу в собі, журюся, борюся, чому, за що і тому подібне. Це не та дорога, це дорога в нікуди, чуєте? Значить, треба перемогти себе. І оця боротьба, вона невидима, це боротьба внутрі людини. І от ми маємо, як ми переможемо, якщо ми помилуємо людей, ми будемо помилувані. Якщо ми простимо людей, ми будемо прощені. Якщо ми того не зробимо, ми будемо ще довго в такому положенні. Ви хочете бути в такому положенні важкому? Каже, виходьте, виходьте з темниці на світло. На яке світло? Світло, Слово Боже, воно просвіщає нашу темряву, воно показує, ми не праві, тут не праві, там не праві. І якщо воно показує, то для чого воно показує? Для того, щоб ми відділилися від того всього і перестали роптати, обіжатися, носити там на когось щось. Вони не так поступили, несправедливо. А з Христом як поступали? Він каже, якщо вам так дуже тяжко в душі, то каже, подивіться на того, хто звершив ваше спасіння, скільки він страдав, праведний за неправедних, святий за грішних. І скільки поругання, і всякого посміяння, поношення, і збієння, і катування всякого, да? І скільки раз його судили, і все він це витримав за нас, щоб бути милостивим до нас і заступатися за нас перед Богом, знаючи наше положення, розуміючи нас. Нас не зрозуміють світлі там, ангели Божі, вони нас не розуміють. Нас розуміє тільки Господь Ісус Христос, який був в тілі плоті, який звершив наше спасіння, і він став ходатаєм, заступником, він є пересвященником, він заступається за нас перед Богом, коли ми, він звершив наше спасіння собою, і каже, можливо, все можливо віруючому, але майте віру Божу. Значить, якщо нам все можливо, значить, як написано, так ми маємо приймати. І написано, всяка жертва солью осолиться, да? І написано, огнем осолиться. А що це за огонь такий? Знову я нагадую. Огненої спокуси, як странного вам, да, там, приключення, чи як там сказати. Не чуждайтеся, бо як ви причасні Христовим страданням, то знайте, що страдаючий плоттю перестає грішити. І часто нам треба, ну, а ми ж не грішимо, грішать проти нас, чуєте? Я ж не грішу, як не грішу? Якщо ти думаєш по-плоски, да, ти обіжаєшся, ти теж грішиш. І вроді би тебе обіжають, а ти обіжений, ти грішиш. І каже, щоб перестати грішити, треба що виконати? Заповідь. А заповідь це що? Видиме що? Ні, це не видиме, це слово.
Ми чуємо слово, і воно має матеріалізуватися в нашому житті як? Через наше сповідання, віру, і поступає так, як Слово Боже нас навчає. І коли ми молимося за обійчиків, благословляємо тим, хто нас ненавидить, благословляємо тих, хто нас кляне, да, коли ми це робимо, то тоді тільки воно може змінити наше відношення до тих чи інших лихих діл, які приходять через людей на нас. Але людей ми благословляємо як творіння Боже. На людей ми не ропщимо, не нарікаємо. Ми боремося з сатаною, який поработив ці душі, які не знають, що роблять, куди йдуть, тому що якщо не відділяться, загинуть. І ми маємо за них бороти, а ми хочемо, щоб Господь їх наказав, судив, щоб вони, бо вони неправильно поступили, вони не боляче зробили. Йому теж боляче робили, він терпів, і ми маємо терпіти. Розділ Євангелія Марка. Бо кожний вогнем осолиться, і всяка жертва сіллю осолиться. Сіль – добра річ. Якщо сіль не солона буде, чим осолиться, майте сіль у собі і майте мир між собою. А перед цим описується такі, каже, 45-й вірш. І якщо нога твоя спокушає тебе, відсічи її, краще тобі кривим увійти в життя, ніж дві ноги, маючи бути вкинутими в гієну, вогонь негасимий, де черв їхній не вмирає і вогонь не гасає. Що це за поведінка така, що собі руку будемо відсікати, чи око собі будемо вибирати, чи що ми будемо робити? Про що це говориться? Це говориться про те, що ми в тілі Христа. І якщо один із членів починає зводити тіло, то лучше його вилучити з-поміж себе. Лучше без руки, чи без ноги, чи без ока війти в життя вічне, чим він зведе все тіло. Якимось лжевчиням, чи буде вчити. І апостол Павло каже, якщо я прийду і буду говорити не те, що спочатку говорив, хай буде анафема, відлучіть такого від себе. І лучше без мене спасайтеся. Тому що я попав, тобто я попав в спокусу, я відступив від Бога і я не витримав, тобто, цього вогню, який випалював з мене щось, і я не зміг відділитися від нього і пішов вслід за гнусностями якимись. Да? Тобто, вопреки вченню. І починає проповідувати не те, що спочатку, і починає говорити, що якісь речі, які є мерзота перед Богом, що це є нормально. Чуть-чуть можна. Чуть-чуть там, каже, і стало в них слово заповідь на заповідь, там трошки. Зато вони, каже, підуть, запутуються в сітку, впадуть навзніч і уловлені будуть. За що? За те, що вони відступили від Бога живого. Значить, нам треба постійно перебувати на цій дорозі, вузькій, яка веде нас вічне життя. І ми маємо що? Пильнувати. І себе, і друг друга маємо пильнувати. І якщо служитель збочив, чи він вчить не тому, що спочатку вчив, і починає вести нас кудись не туди, хай буде анафема, хай буде вилучений з-поміж нас. І апостоли говорили начальствуючим. Каже, кого більше слухати, вас чи Бога? Звісно, Бога. І все, що ми слухаємо, ми звіряємо Словом Божим, чи так воно. І якщо нам починають говорити вопреки ученню, то ми не будемо того слухати. Чи будемо слухати далі? Бо він, власне, маючи, він буде командувати мені, буде казати, смиряйся. Але Слово Боже каже, будьте смиренно мудрі, тобто смиряюся. Але поясни мені, чому ти проповідуєш вопреки Слову Божому? Будьте смиренно мудрі, не сліпо покірні. Да, бо це вчення Антихриста, людей покорити, смиряйся, бо я начальник, бо я влада і тому подібне. Ні, друже, якщо ти учиш і говориш вопреки Слову Божому, я не буду тебе слухати. Розумієте різницю, що таке смиріння і смиренномудрість? Смиряюся, якщо не перечить Слову Божому. Смиряюся. І якщо нам щось говорить старший, і нас бунт такий, то питання розібратися, чому я бунтую? Щось не успокойся, помолися, прийшов мир, поспілкуйся, щось маєте, двоє, троє прийшли, кажуть, ти неправильно вчиш.
Де неправильно? Ти говориш вопреки Слову Божому. Ти говориш, що це можна, а Слово Боже засуджує такі речі. І мені вчора дзвонить одна знайома і каже, ну що мені робити? Каже, наш служитель зробив наколку собі на тілі. І як мені до цього відноситися? Я говорю, як написано, як відноситься? Це мерзота в очах Божих, коли люди накладають на себе якісь письмена чи закон, це забороняв. Так ми не під законом, ми під благодаттю. Так, ми під благодаттю, але є здраве вчення, якого ми маємо триматися. На жінці не має бути чоловічий одяг. Жінка має бути покрита, чоловік має бути без покрову. І все учить Слово Боже в нас, як жити. І якщо це робиться вопреки вченню, ну нащо воно мені? Я хочу спастися. І коли вас, може, всі роблять так, а ви покриваєте голову, а всі не покривають, і вас запитають, а чого ти покрила голову? В кротості, не кажеш, що я така, а в кротості скажи, тому що так написано. Де написано? Отут. І ти маєш дослідити себе, не просто так само вдіватися і все, а так, чи де так написано. І коли ти розібрався чи розібралася, що так написано, ти стоїш в істині. І коли тебе спитають, то ти в кротості маєш дати відповідь. Тому що так написано, що жінка, яка молиться чи пророкує з відкритою головою, постижає свою голову. Там так волоси замість покривала до неї. Там. Ні. Там написано так, в русскому перекладі дуже гарно написано в одному. Да? Каже, так як волоси дані їй замість покривала, знак питання. А хтось це взяв і перекрутив, каже, так волоси їй дані замість покривала. Каже, якщо жінці стидно бути, не хоче покриватися, да? Стидно їй, то хай стрижеться на лисо тоді, де і все. А якщо жінки стидно бути острижені, то хай покриваються, але стрижуться, бачу, є лиси в наколках. Групи музикальні, християнські, це вже Христи, це вже наука, це заблудження, це люди поблудили. А хто їх вів в заблудження? А іменно око вело їх в заблудження, його треба було вибрати, було вилучити з-поміж себе. А вони вийшли, каже, увлікли людей за собою і поробили свої общини, які ведуть людей в заблудження, які проповідують те, чого не має бути. Проти Слова Божого. І там написано, коли Мойсей в 10 розділі числах, по-моєму, він говорить до Ховава, родича свого, каже, іди з нами, і ти будеш нас вчити, бо ти, як око, ти бачиш, куди, ти знаєш, як ми установлені, і як ти можеш нам багато допомогти. Але він сказав, не піду. Чого? Не хочу. Бо хочу, як я хочу. Мойсей його знов умовляє і каже йому, іди з нами, і все добро, яке Бог обіцяє народу своєму, ми зробимо тобі. Тобі буде добре. І вони, не чекаючи відповіді, пішли далі. Мойсей пішов, не чекаючи відповіді. Чому? Тому що дає ще право вибору. Чуєте? І каже, якщо око твоє, воно, а око то хто такий? Це пророк, це вчитель, це є око, яке направляє, це як керманич, да? Це той, хто рулює. Да? Є начальник, капітан, він дивиться, куди рулює, бо в нього прибор стоїть, чи правильно він рулює, ні? І якщо керманич не туди рулює, то його що? Його треба замінити, його треба лишити від керма, забрати, бо накерує на скали десь, чи на пісок, що, чи на мілину десь сядемо, да? Чи на каміння. І каже тут, 29 розділ, 10 розділ числа з 29 вірша. І сказав Мойсей Ховаву, сину Рагуїловому, мадіанитянину, родичеву Мойсеєву.
Ми вирушаємо в те місто, про яке Господь сказав: «Вам віддам його, йди з нами. Ми зробимо тобі добро, тому що Господь добре прорік про Ізраїль». Але він сказав йому: «Не піду. Я піду у свою землю і на свою батьківщину». Мойсей вже сказав: «Не залишай нас, тому що ти знаєш, як розташовуємося ми станом у пустелі, і будеш для нас оком. Якщо піде з нами, то добро, яке Господь зробить нам, ми зробимо тобі». І вирушили вони від гори Господньої на 3 дні путі, і ковчег завіту Господнього йшов перед ними 3 дні путі, щоб знайти їм місце, де зупинитися. І хмара Господня осіняла їх в день, коли вони вирушали зі стану. Коли піднімався ковчег у путь, Мойсей говорив: «Встань, Господи, і розвіються вороги твої, і побіжать від лиця твого ненависники твої». А коли зупинявся ковчег, він говорив: «Повернись, Господи, до тисяч і десятків тисяч Ізраїля». Бачите, як ходили в своє ім'я, ходили в ім'я Господа. Господь ішов перед ними, і перед нами має завжди йти Господь. І коли в нас правильні відносини в стані має бути, кожен на своєму місці, да? І щоб не зводив тіла, не робив розділення в тілі, в церкві, таких людей, що треба стерегтися, які производять розділення вопреки вченню. І каже: «Виділіть такого з-поміж себе». Чому? Тому що введе в заблудження. Ми хочемо спастися, ні? І мені там все одно, що він проповідає, хто він такий, що він робить. Є старші, вони будуть давати відповідь. Ні. Написано, якщо служитель каже: «Звинувачення на служителя не інакше приймай при 2 або 3 свідках». Да? Ми бачимо, що чи ви там бачите, що я щось не те проповідую, не те починаю говорити, да? То ви згодилися: «Слухай, він не то говорить». Так, підійшли 2-3 до мене: «Саша, ти не те вчиш, не те говориш. Або зупинись, або передивись своє життя, в тебе положення якесь небо, ти кудись збочив». Я говорю: «Хто ви мені такі? Ідіть геть, я вас слухати не хочу». Тоді ви говорите церкві. Церква мені говорить: «Ви згодилися, що так, да, буде в заблудження». Ви мені церква тоді говорить, а я церкви не слухаю. То є єпископа, сказали єпископам, а я не буду уходити нікуди, я буду керувати. То ви просто не рахуйтеся з таким чоловіком, собі хай це робить, але ви його не сприймайте. Хай буде вам як митар і грішник, тобто не майте з ним справи. Не вітайте його, нічого, просто він як для вас не існуючий. Тому що різні люди були по-різному. Велися. І Господь дав вчення, як робити, як послухати, а не так, що я збурився, пішов, я йду в другу церкву, як хочете собі, там і тому подібне. Ні. Ми маємо навчитися життя по-новому, як вчить нас Новий Завіт, як вчить нас Євангеліє. Каже, тут далі написано, ми читаємо Марка ми читаємо, і тут написано, 9 розділ Марка, 47 вірш. «І якщо око твоє спокушає на тебе, вирви його, краще тобі з одним оком увійти в Царство Боже, ніж 2 ока маючи бути вкинутими в гієну вогнену, де черв їхній не вмирає і вогонь не гасає». Тобто, ми розуміємо, що закон забороняє членовредительство, щоб ми вредили членам свого тіла. Так чи ні? Ми не будемо вибирати собі око, ми не будемо відсікати руку, бо так ніхто не робить, правда? Так може робити хто? Хто заблуждає, хто не розуміє істини. Ми, розуміючи істину Божу, ми розуміємо, що це говориться за цих людей, які одаровані, які служать, які посвятили себе на служіння Господу, чи які навчають, наставляють народ Божий на путь спасіння. Це говориться по відношенню до цих людей, які служать в тілі, які посвячені, які служать в тілі. Да? І якщо вони збочують, то треба пильнувати.
пильнувати себе і пильнувати, щоб такого не було, щоб не було тих людей, які будуть производити розділення і увлікати людей за собою. Так часто вони виходять з церков, роблять свої церкви, це лже-церкви, це лже-хрести, це, каже, це люди, які відділяючи себе від єднання віри, душевні, не маючи духа. Тому що якби вони мали Духа Божого, вони ніколи розділення не будуть робити в тілі. Тому що вони розуміють ці речі, бо їм відкрив Дух Святий. А хто призводить розділення? Ті, які блукають на своїх путях, які обіжені, які не встоїлися в тілі, які збунтувалися і пішли, маючи певні дарування, увлікли людей за собою яких, які єдва відстали від знаходящихся в заблудженні. Тобто це люди, які ще лівої від правої руки відлічити не можуть, і часто таких людей зводять і вводять за собою. Тобто ми розуміємо, що спочатку душевне, потім духовне. І якраз душевні люди, вони попадають по ці течії, тому що вони ще що? Вони тільки навернулись до Господа, вони ще не утверджені в настоящій істині, вони ще хитаються, їх легко що? Їх легко увести. Тобто їх можна, люди знають, як правильно людей, маючи певне дарування, як правильно людей увлікати за собою. І через що ми маємо дивитися не за тих, які увлікають людей за собою, а які людей направляють на путь спасіння і увлікають їх за Христом. Це сіль і всякий, каже, вогнем осолиться, теж зрозуміло, да? Що це за вогонь? Зрозуміло чи ні? Ні? Спокуси, незаслужені страждання. Ми маємо страдати. Христос пострадав, і ми будемо страдати, як незаслужено. Чуєте? І Слово Боже каже, не воздавайте злом за зло, ругань за ругань, перелом за перелом, ожог за ожог. Да? Ми завжди хочемо відплатити, наша природа така плоска. Да? Мені сказали, я скажу. Мене обізвали, і я обізву. Так чи ні? Це наша природа. Ну, каже, вони як безсловесні тварини, водяться природою, приготовлені на що? На уловлення і знищення. Чуєте? В злослові своєму, що будуть знищені. Тобто вони говорять злі слова. Які злі слова? Вони судять. Я вважаю, що зно неправильно поступили. Тому. А з Христом як поступили? Як ти вважаєш? Ну, теж неправильно. А що він робив? Ну, він був зв'язаний. Не? Як тебе зв'яжуть і посадять на посередню лавку? Що будеш робити? Революцію. Революцію вже один зробив. З'явили сатана. Увлік за собою третю частину ангелів. Будеш революцію робив? І куди підеш? Не буду робити. А що робити? Заповіді є. Буду боротися. З ким? З собою. Переможу себе, буду перемагати людей. Боровся Яків з Богом. Да? І привез міг. Бог сили не дає. Ми боремося з собою. Наш Бог, наша плоть і кров. Це наш Бог. Каже, ви боги, і вже знають Писання. Каже, не може змінитися Писання. Якщо називає богами тим, до яких було Слово Боже, і не міняється Писання, то, каже, на мене ви говорите, що я богохульствую. Давайте ще ми прочитаємо. Тут інтересний момент ще невір'я, да? Ми читали, хто був на початку. Чоловік, який не ходить з ними, да? Але використовував ім'я Ісуса Христа, і що, чудеса ставалися, так чи ні? Він каже, ніхто, зробивши чудо іменем моїм, не може скоро мене лихословити чи вас, так? Каже, не бороніть цим людям. Якщо вони потрапляють ім'я Ісуса Христа, якийсь успіх є, і якісь демони їм коряться, да? Вони коряться чому? Тому що вони коряться імені Ісуса Христа. Христа. Чого вони коряться імені Ісуса Христа, демони? А? Чого вони коряться їм? Вострижествував над ними собою, і нема вищого імені ні в цьому віці, ні в майбутньому. Чуєте? І вони, коли ти заклинаєш іменем Ісуса Христа, вони, це духовний світ, вони мають коритися. І якщо ти маєш таку віру і впевненість в цьому,
то ти з владою забороняєш, а владу тобі хто дає? Господь, ти сповідуєш спочатку, потім приходить утвердження від Господа, незалежно від того, що ти бачиш, але ти віриш в те, що сталося, і ти твердий в тому, і воно діє через тебе. Так чи ні? І тут написано, одна проблема, чоловіка не було віри, да? Дитя біснується, дитя вражене дияволом, да? І це чоловік, який був з Божого народу, це був єврей. І він каже, поможи. А він каже, якщо можеш вірувати, то все можливо віруючому. Він каже, вірую. І одразу каже, поможи моєму невірі. Все, в чому проблема? Каже, о, рот невірний і розбещений, скільки я буду з вами, скільки я буду вас терпіти, каже Христос. Чому невірний? Чим невірний? Духом невірні Господу. Не йдуть за Господом, а йдуть своїми дорогами. Потім йде пораження, ворог поражає, і питання в тому, чому так сталося? Ну це питання не до Господа, це питання до тебе, чому так сталося? Ти заблукав, ти йшов своїми дорогами, і що ти хотів на цих дорогах? Ти жив, як ти розумів, як ти заблудився. Тому що ти не слідував тому, що говорив Господь. І через то нема віри в людей, да? Нема віри, що, бо нема святого життя, відділеного життя. Ми, каже, ми вже говорили, прелюбодії, прелюбодійці, дружба з світом є ворожнеча проти Бога. Хто хоче бути другом світові, той стає ворогом Богові. І тут ми читали. Ісус запитав батька Його, 21 вірш, 9 розділ Марка. Ісус запитав батька Його, скільки років, як це сталося з ним? Він сказав, з дитинства. Він каже, від юності ти прозваний відступником. Ти завжди відступаєш від заповіді Божої. Ти завжди відступаєш від Господа. Каже, з дитинства. Пораження прийшло від народження. Чи з дитинства там, да? З дитинства багато разів Дух кидав його і в огонь, і в воду. Що таке огонь і вода, якщо взяти, да? Я колись говорив, огонь – це закон, а вода – то заблудження. І якщо взяти два потока, то людина постійно в крайності кидається. Так само і ми. Тобто нема віри, нема твердості в душі людини, нема слідування за Господом, тому що батьки так не жили. І в нас та сама природа. Ми так само наслідуємо від батьків цю природу і так само хитаємося. Тому ми маємо робити твердим наше звання і збрання. Да? Твердим. Так поступає, ніколи не притнемося, не ми, не діти наші. І вони будуть твердо стояти в вірі. А ні, то будуть поражені. Тому що ми не стійкі. Ми, коли приходить вибор між Божим і людським, можемо вибирати яке? Людське. І каже, відійди від мене, ну, сатана, бо ти думаєш не те, що Боже, а те, що людське. І нема вищого імені Ісуса Христа, то для нас так само вищого імені Ісуса Христа не має не бути. Не мама, не діти, не жінка, да, а має бути вище за все Христос. І коли Христос в мене на першому місці, тоді в мене є віра і є слідування за Господом. Якщо щось друге, ми блукаємо. Він сказав, з дитинства багато разів Дух кидав його і в огонь, і в воду, щоб згубити його. Але якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. Ісус сказав йому, якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливо віруючому. І тут же скрикнув батько його отрока зі сльозьми, говорячи, вірую, Господи, допоможи моєму невірству. І вірую, і не вірую, да? І вроді би чую Слово Боже, вірую, але розумію, що в мені нема єднання з Божим Духом, в мене невірство. Звідки воно? Звідки мене постійно ці сумніви? В мене нема твердої віри, тому що нема твердого слідування за Господом і довіри Йому во всьому, що Він говорить. Ні, я беру своїм плоским розумом, собі розсуждаю, та як так може бути? Ні. Я так не піду, я отак піду, тут так піду, тут там так піду. А потім трапляється так, що у нас нема віри. А чому нема віри? У нас нема слідування за Господом і довіри тому, що Він говорить.
І ми починаємо покладатися на наш плоский розум, і тому в нас невір'я. Тому що віра, коли ми йдемо твердо вірою, то Господь нас буде утверждати. Да? Він буде утверждати наш дух, і є момент, коли я не можу не вірити, бо він сказав, він робить. Як воно може бути інакше? Воно мені не вкладається, що може якось бути інакше. Людина таку віру має бути. Звідки в нього така віра? А другий каже, вірою, ну поможи моєму невірству. Чому? Він не слідує тому. Він не довіряє Слову Божому. Він каже, там, ну, 49-й псалом каже, бачиш, вора сходиться з ним, з прелюбодіями сообщається, да? І каже, береш в уста свої моє слово і ненавидиш мене. Чого? Тому що єднається не з тим, що треба. І можна проповідати, можна говорити, і каже, слово було, щоб в силі, да? Не тільки слово, що людина говорить, каже, царство Боже, що в силі. І ми молимося, Господи, пошли благовісників, щоб звіщали благовістку, як? В силі Духа Святого. Не в мудрості людського там знання якогось вчення, там вони закінчили якісь біблійні коледжі, інститути, чи ще що-небудь, а сили не мають. І посланничество, коли Господь посилав, то давав силу і владу над нечистими духами. Так чи ні? Врачувати. Тобто це було посланничество. А поки не було посланничества, де вони були? В церкві. І зростали там. І коли Дух Святий сказав, відділіть мені Варнава і Савла, і Павла на служіння, на яке я їх покликав, ми взагалі покликані на якесь служіння. Але ми поки в церкві, ми ростемо духовно, аж поки, каже, маючи початок Духа, і ми в собі стінаємо, ожидаємо всиновлення, викуплення тіла нашого. І коли прийде людина в певний рост, ну, рост, да, і каже, юноші, ви перемогли лукавого. Да. Коли ми перемогли лукаве серце, подобно як Яков, коли боровся з Богом і отримав нове ім'я Ізраїль. Тобто, каже, от подлинний ізраїльтянин, якому нема лукавства. Да. І каже, юнаки, ви перемогли лукавого. Це не просто, що я юнак, це питання духовного росту. І є духовний рост, який ми бачимо зовні, да, фізично. А є духовний рост, який ми не бачимо, який духовно росте в людині, в внутрішньому чоловіку, нова людина, народжена по Богу, в серці нашому. І вона має рости в спасінні і пізнання істини, получає істинну свободу, тобто, щоб вона спроможна була служити іншим людям. І коли людина отримує усиновлення, да, коли, тобто ми усиновлені в надії, надія, коли бачить, то чого йому надіється. Да? Але коли ми в терпінні чекаємо того дня, коли ми отримаємо це усиновлення, тобто це свідчення людина отримує в собі. І каже, отримує нове ім'я, якого ніхто не знає, крім того, хто його отримує. Ще новий камінь, да, на якому написано ім'я тут, білий. І тому це определяє Бог, каже. І Бог признав мене вірним, определив на служіння, каже апостол Павло. Да. Признав мене вірним. Чим? Духом. Я вірний євангельському вченню і всьому слідую, і наслідую Господа, так як він говорить. І не рахувався з кров'ю і плоттю, а слідував за Господом всюди, куди він йшов. І що він? Лишався один. Да? Його переслідували. Скільки йому робили всякого лиха. Чому? Це так, як і Христу. І там вже в цій же главі Марка написано, що який Христос, такий Христові. Так чи ні? Ми читали тут, ні? Бо часто кажуть, а де це написано? Такого не написано. Написано, в Марка написано. Написано 41-й вірш. І хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, тому що ви Христові. А чого Христові? Бо ви послані Христом. І каже, хіба ви тільки не те, чи маєте бути? Хіба не знаєте, що Христос у вас? І тіло мертве для гріха, а дух живий для праведності, щоб творити справи Божі. Да? Він каже, і хто напоїть вас чашою води в ім'я учня, да? Не потеряє награди свої. Там каже, і тут каже, і хто напоїть вас чашою води в ім'я моє, тому що ви Христові. Істинно кажу вам, не втратить своєї нагороди. Тобто, але можна йти в своє ім'я, правда? Можна йти своїми путями. А як добре знати і чути голос Божий, і йти, так як народ Божий, ми читали там в числах, що
як народ ходив. Да? Казав Моїсей: Господи, стань, іди перед нами і розсівай ворогів. І коли вони зупинялися, казав: Господи, повернися. І Господь повертався. Отак вони ходили, так і ми. Це образи для нас, як ми маємо ходити. Не так, як ми собі вибираємо путі, які, куди, що робити. А треба допитуватися Господу: Господи, а це діло, чи та справа, от мене на серці, робити те, що друге. Чи дійсно це від тебе, чи ти будеш зі мною в цій справі, чи то ти мене ведеш. Якщо ти впевнився, що це Господь, то зараз будуть противники, які будуть противитися тобі, які будуть казати, ти заблуда, ти неправильно йдеш, то ти маєш твердо йти вірою, тому що ти утверджений в ким? В Господі. І треба перемогти буде що? Всякі препятствия, тому що їх буде багато на дорозі. А хто спокусить одного з малих цих віруючих у мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жорновний на шию і кинули його в море. Хто це спокусить? Це іменно написано, це членоврядительство вже, да, там? Тобто він вредить членом, він увлікає за собою. Це рука, нога, да, це око, яке говорить підступний. Слухайте. А хто спокусить одного з малих цим? Чим спокусить? Увлікає за собою. Відділяє його від єднання церкви. Тобто, ну, вириває їх. І такі люди йдуть, і вони часто що? Не розуміють. А хто спокусить одного з малих цих віруючих у мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жорновний на шию і кинули його в море. Якщо спокушає тебе рука твоя, відсічи її. Краще тобі калікою війти в життя, ніж дві руки, маючи йти в гієну, вогонь невгасимий. Да? Де черв їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Значить, нам треба пильнувати себе. Пильнувати себе, що ми, чим ми. І от часто от такі речі, як обіда, да, вони можуть нас відділити. Тобто ми обіжаємося робче, ми не розуміємо заповідей Божих, ми нарікаємо, і через то якісь служителя неправильні, вони жорстокі до мене і не хочуть мене зрозуміти в чомусь. Да? В тому, як я бачу, як я розумію. А ти правильно бачиш і розумієш? Думаю, що так. Да. Але ми можемо заблуждатися і бути впевнені, що ми правильно йдемо? Можемо чи ні? Ще раз, ми можемо заблуждатися і впевнені бути, що ми правильно йдемо? Ну так написано, каже. Багато з тих людей, які були впевнені в собі, і це були які люди, які відрізнялись від других людей. Чим? Кращою поведінкою, кращим розумінням. І вони рахували людей по самих собі, що якщо вони не курять, не п'ють, а ви курите, п'єте, значить ви не достойні, вони достойні. Да? Ну так. А Господь хіба так дивиться, ні? Може він ще курить і п'є, може син він бачить його серце, і впоследствії він його звільнить від цього всього, і він піде за Христом. Да? А ти останешся в якому положенні? Ну, судді. І через то ми, каже, ви рівняєте людей самими собою. Які ви, такі повинні бути люди. То ви кажете, це робите як? Нерозумно. Чого нерозумно? Я не курю, не п'ю, я такий-сякий там, да, і от ви повинні бути такі, як я. Але треба батьки, які були. Не курили і не пили, правда? І ти просто це прийняв від них, це природа твоя. А його батьки курили і пили, і через то він теж курить і п'є. І ти себе рівняєш, тому що ти кажеш, він гірше мене. А хто це определяє? Це ж, ну, Бог не так дивиться, як ти, правда, людина? Бо якби в нього батьки не курили, не пили, то може і він би того робив. Каже, якщо в нього народиться син і робить щось з того, що батько його зовсім не робив, да? А якщо робив, ну то зрозуміло, що яблука від яблуньки далеко не падає. Да? Каже, що-небудь робить з того, що батько його зовсім не робив, то це зло велике. Коли це не було, там і дід, і баба не робили, і батько твій того не робив, і прадід того не робив, да? А ти таке робиш. Ти перейшов межу, да? Дозволеного. Ти приступив, ти, будучи вільний, ти пішов произвольно грішити. Це зло велике, чуєте?
А він що, п'яниця, курить і все. Ну, він порабощений, батьки були порабощені, їхні батьки десь бочили, там попередники, де там, я не знаю, в якому колінні поколінні. І це просто йде по наслєдству. Да? І ти війшов в наслєдство. Написано наслєдство і імення від родителів. Да? І не тільки імення, що там матеріальне передають, але найперше духовне наслєдство. І якщо люди приймають це наслідство, чого нас треба розв'язувати, наставляти, це все. Тому що ми прийшли до Господа які? З наслідством, яке нам оставили наші попередники. Да? Та Господь нас любить. Любов свою доказав Сині своєму, що віддав його за наші гріхи. І якщо ми примиряємося з Богом, він нас приймає чи ні? Не від того, що я думаю і чувствую, правда? А від того, що він сказав, всякого приходячого до мене я не прижену геть, він приймає. А далі що ми маємо робити? Якщо ми покаялися, то що треба робити? Що треба робити? Треба робити діла достойні покаяння, так чи ні? Якщо ми каємося, ми розуміємо, що це куриво це недобре, п'янство вже недобре, наркотики недобре, ми починаємо що, боротися з цим, так чи ні? Спокуса приходить чи ні? І вона визиває те, що зовні приходить спокуса, і визиває те, що в нашій плоті, щоб воно з'єдналося. А Бог свої сили не дає. Якщо ми устоїмо в вірі, да, і не з'єднаємося, то що? То тоді оце, що пройшло зовні, забере те, що в нас там в плоті, і все, ми отримаємо істинну свободу, слава Богу. І вже наші діти від нас наслідують яку природу? Не гріховну, здорову, так чи ні? І якщо він, будучи вільний, будучи неспокушений і деякі речі робить, да, переходить межу, бо совість йому кричить, ну ти що ти робиш? Твої батьки цього не робили, чого ти до цього йдеш? А мені все одно. Я буду щасливим, незалежно від того, якими путями я буду ходити. Пішов собі якоюсь дорогою, легкою, да? І не буде добра тій людині. І там написано, ми що там каже, якщо в нього родиться син і робить щось з того, що батько його зовсім не робив, да? І батьки цього не робили, і прабатьки не робили, а якщо батьки там це робили, то невелике діло, що він курить. Да? Я дивлюся там, я вчора сидів там з людьми і спілкувався, пили каву там, і на столі лежала зажигалка. І прийшов один мужчина з сином на руках такий, і та машинку йому купив, вона така гарна, там така, ну, все. А цей хлопчик дивиться на зажигалку. І потягнувся до зажигалки. Йому це важніше. Чому? Чого? Я розумію, що його природа, да, гріховна, яку наслідує свого батька, який курить, і він тягнеться. Да? А батько каже, я не курю. А що він тягнеться? А дід курив? О? Ну воно є, от природа. Да? Ми дивимося, як діти маленькі починають танцювати, там, да, оце, там, музику почули і починають. Бо воно ще не свідоме, да? А воно вже робить рухи якісь. Чому? Тому що воно живе в плоті її. І воно вже починає проявлятися, да? Оці речі. Так само і тут. Тобто рука тягнеться, він каже, батько каже, я не курю. А курив? Колись курив, а що не куриш? Бо здоров'я не дозволяє, там, чи ще що-небудь, правда. Тобто дитя тягнеться, воно, ну, сказати, а ти бачиш, які маленькі, а вже отаке роблять, правда? І батьки дивуються, що ти робив, то і вони роблять. То нічого дивного нема, воно ще не свідоме, да, але воно вже щось робить, повторяє за тобою. Бо ти це робив. Може, ти втайні робив, а воно явно вилазить. І, ну, дивишся, по поведінці, ну, дітей можна поділити, якими страдають гріхами батьки їхні. Дивлячись на дітей, можна оприділити. І часто батьки хочуть приховати, не роби цього, так, не можна так. Ну, сама не роби. Треба було не робити, ну, самі, воно робить те, що ти робиш. І часто ти позориш своїх батьків, а ви себе, своїх батьків не позорили, ні? І через то нічого нема такого, знаєш, якби дивного в тому чи іншому. І коли людина, знаєте, нам кажеться, що ніхто нічого не знає, нічого не розуміє. Але є люди, які дивляться і все розуміють. І все розумієте, вони там тобі не кажуть, наприклад, їм, звісно, неприємно, що тобі неприємно, що ти це бачиш. Їм теж неприємно, що вони це бачать і що в тебе це є. І така людина може допомогти, якщо ти способний слухати таку людину, да?
послухай, ти каже, ти не журися. Це, я розумію, що це твоя причина, оце, що діти твої роблять, але від цього можна зцілитися, від цього можна освободитися. Якщо ти хочеш іти цією дорогою, є дорога. І ти йому пояснив, що можна примиритися з Богом через Ісуса Христа, і прийняти науку Божу, заповіді. І коли ти будеш так поступати, ти получиш свободу. А через тебе і діти твої получать свободу, істинну свободу. 141 псалом. Є вихід, завжди є вихід. Безвиходних положень нема. В Господі завжди є вихід. Поклич ім'я Господнє, Він тебе вибере, але ти довірся йому. Повчання Давида, молитва його, коли він був у печері. 141-й. Коли він був у печері. Печера зайшов, один вход, а виходу може і не бути там, правда? Є такі печери? Так. Якщо тебе в тій печері знайдуть, то що з тобою зроблять? Той, хто переслідує. Давид сховався в печері, да? Своїми, ну там тільки був один вход. І в печеру заходять для чого? Ну, зайшов, ну Саул для чого? Ну, що справити там, так? Да? Там затхле приміщення, так? Да? Можливо, нема вентиляції, так? Да? Зробив свою справу швидше з печери, правда? Бо неприємний запах там. І от ми, буває, попадаємо в печеру теж, так? Да? І тут написано, повчання Давида, молитва його, коли він був у печері. А що він там був? Втікав. І ми втікаємо в печеру, да? Від якихось обставин життєвих ми втікаємо в печеру. І в печері там може все закінчитися дуже печально для нас. Може вход завалити, ні? І все, людина обречена. З однієї сторони, вроді би, ти сховався, з другої сторони, ти там можеш і лишитися. Повчання Давида, молитва його, коли він був у печері. Голосом моїм до Господа взиваю, голосом моїм до Господа молюся. Розповім йому всі печалі мої і скорботу мою йому сповіщу. Але не так, в ропоті і недовольстві, чуєте? А я з подякою, слава тобі, Боже, що мені важко, що мене так ворог валить, але я маю надію, що ти мене виведеш, щоб як не було, ти мені поможеш, ти спасеш мене. І починає сповідати, коли дякуєш, то таке сповідання буде правильне. А коли будеш роптати, сповідання правильного не буде в тебе. Розповім йому всі печалі мої і скорботу мою йому сповіщу. Коли знемагав у мені дух мій, тобто дух людини, він переносить всі його немочі, да? А вражений дух, хто підкріпить таку людину? Нема сили боротися, вражений дух. А чим вражений дух? Гріхом. А яким гріхом? Обіда. Гріх? Ропот, недовольство. Це все гріх. Ти ж через то, за все дякую. Не кажи, на що, за що? Кажи, дякую. Я не вежу, щось не розумію. Ну ти навчиш мене, покажеш і виведеш, і проведеш. Розповім йому всі печалі мої, скорботу мою йому сповіщу. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав стежки мої. Знає Господь наші стежки? Як ми ходили, що ми робили, що ми говорили, які ми були, все знає Господь, правда? І куди він іде? Знає стежки мої. На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. От на цих дорогах, якими ми ходили, як ми считали правильно і справедливо поступали собі, і оказалися де ми? В сітки. Попали в сітку. Поставили сітку мені. Бо така дорога, на цих дорогах сітки часто ставлять. Для того, щоб половити. І там про сітку написано, да? Там накаже, вони як птицелови, там, щоб пташку зловити, то там прислуховуються, як вони спеціалісти свого діла. І так і нас можуть уловити в сітку свою якусь, чиня неправильно, ще чомусь. На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, і ніхто не впізнавав мене. Ніхто не замічає. Не стало захисту.
Я раніше захищалися якось, я був ще щось спроможний, а тепер вже все, не стало захисту. І ніхто не дбав про душу мою, ніхто не печеться про мене, нікому діла нема. Їм я, сплю я, як я їм, що я їм, де я сплю, скільки я сплю, ніхто не знає. Хто знає? Господь знає. То що людям говорити? Не переймуться моїм положенням. Я до тебе взивав, Господи, і казав, ти надія моя і доля моя на землі живих. Коли? Коли дякуєш. За все дякуйте. Я дякую за всі тяжкі обставини мого життя. Слава тобі. В тебе нема неправди, неправда в мене. Але ти виведеш мене з цього положення. Ти поможеш мені. Ти поставиш мене на камінь. Ти зміцнюєш мої стопи. І я не буду місити цю глину. Я буду стояти на твердій основі. Я до тебе взивав, Господи, і казав, ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи з темниці душу мою. А душа в темницю попала? В темниці. Виведи з темниці душу. То ще не вивів, але виведе. Якщо будемо так сповідувати, то що ні? Виведи з темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість Твою. Чому вони чекають на мене? Бо вони так само йшли такою дорогою. Ми не перші, чуєте, на цій дорозі. Перед нами багато людей пройшло. І остались вірні Господу, і знайшли Господа, і Він їх врятував. Так чи ні? А якщо ми обідемося, ми будемо всі, то це гибель. Ми загинемо. Ще треба встати і протистати. Да? Не давай дияволу того, що він хоче їсти. Що він хоче їсти? Ропот, недовольство, обіда, забідь. Оце корми його. То він через свої такі немощі. А ти його нагодуй тим, що він не хоче. Да? Він каже, обіда, обіжений на всіх, ніхто не хоче. А я благословляю людей, я молю Боже, хай з ними не буде того, що зі мною зараз відбувається. Хай їм буде добре, а я їх благословляю на добре, їх сім'ї, дома, діток благословляю. Це протистояння чи ні? Так. І що буде? І що Бог мене порятує в такому положенні? Кого я годую? Диявола, чим я годую? Та він не хоче цього. Якщо він хоче, щоб я роптав, то він не хоче, щоб я дякував, правда ні? А якщо я дякую за всі важкі обставини, то я його годую чим? Я відчуваю, це дух, розумієте, дух ропота, а я його пакую чим? Дякую за все, я благословляю людей, через яких мені прийшло зло, да? І він що? І він каже, розвернеться, втіче від вас, він буде вас мучити, ще й буде тяжко, але знаєш, що це його гибель, так чи ні? Він ще тримає, вроді би, ще крепко тебе зжимає, але знаєш, що це останні його це, ну, судороги. Побіжить він аж бігом, він не любить цього. І якщо ви не любите, знаєте, як люди дратуються, коли їм дають те, що вони не люблять, правда? Ви дратуєтесь, коли їм там, ну, я не буду цього їсти. Та ну з'їж там, я не хочу цього їсти, що ви мені обхаєте, да? Людина ж дратується, так само ворог дратується, да? Коли ми йому завжди благословляємо, молимося за людей, тому що Господь, творець людей, так чи ні? Сюди. А то, що вони змішалися з гріхом, то він прийшов відділити їх від гріха. І хто віддав людям добру волю? Відділятися чи оставатися в гріху? І питання в тому, якщо ми в такому стані важкому, то ми можемо від нього відділитися чи ні? А? Причому тут тяжко? Понятно, що тяжко. Я питаю, чи може. Мене питають, чи то легко. Ми все одно сповідаємо те, що ми чувствуємо. Тяжко. Ну і тяжко, але це можливо. Оце треба сповідувати, чуєте? Це вже протистояння. Все одно він тебе научить так, щоб ти не сказала так, як треба. Не сказав. Тобто він постійно твою мову буде викривлювати. Питають одне, а ти відповідаєш друге. Ти, ну, відповідай по существу, то, що питають. Це можливо? Да. Ти віриш, що Бог це зробить? Да. Чому? То він так сказав. Ну, у мене немає такої віри ще. Ну, я в боротьбі зараз. І ця віра, вона матеріалізується свого часу.
Ти віриш, тяжко, ти зможеш, не знаю. Слухайте, це взагалі пропасть. Чуєте? Ви неправильно сповідуєте, ви не вийдете з цього положення. Скільки вам ще страждати і мучитися, вам так погано, буде гірше, поки не навчитесь сповідувати правильно, і тільки там буде вихід. Це можливо вийти з цього положення? А? Можливо. Да. Ти вийдеш з цього положення? Так.